Розгляд справи Миколи Романчука перенесли. Як держава допомагає інсулінозалежним людям? В ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Вітаю вас. Розгляд справи заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука 2014-16 років перенесли. Не з'явився прокурор Юрій Папуша. Не з'явився прокурор, що підтримав обвинувачення, подав електронною поштою заяву наступного змісту. Військова прокуратура Південного регіону підтримується публічне обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням Романчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Враховуючи, що він як прокурор в цьому кримінальному провадженні, в цей час перебуватиме у іншому судовому засіданні в місті Одеса, просить перенести вказане судове засідання на іншу зручну дату. Заздалегідь дякую за співпрацю. Прокурор Папуша. На сьогодні дата була узгоджена з прокурором, в тому числі. Він не погодився на цю дату, тому я вважаю, що його явка є без поважних причин. Проявив неповагу до суду, зловживає процесуальними правами. Але, звісно, без прокурора ми не можемо продовжити судове засідання, тому на іншу дату. Я підтримую двох адвокатів, тому що є неповага зі сторони слідчого прокурора, тому згодом на наступну дату. Порадившись, судді оголосили рішення. Колегія суддів, порадившись на місці, вважає, що оскільки прокурором фактично на сьогодні жодного документу не подано, який би підтверджував поважність чи ніякого неможливості участі прокурора. Також враховуючи те, що в даному кримінальному провадженні є група прокурорів, а не один прокурор Папуша, тож фактично за його зайнятості міг би був прибути інший прокурор, що входить до групи прокурорів по даному кримінальному провадженню. Колегія суддів вважає неповажною ніяку прокурора з неповажних причин. Але у зв'язку з тим, що кримінально-процесуальним кодексом України чи судовому засіданні сторони обвинувачення є обов'язковою, саме прокурора за таких обставин колегія судді вважає за необхідне відкласти судове засідання на іншу дату та час. Судове засідання відбудеться 21 серпня 2019 року об 11:00. Нагадаємо, 3 червня 2016 року чиновника затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. На Миколаївщині 40 тисяч людей хворіють на цукровий діабет. Із них 5 тисяч – інсулінозалежні. Як саме держава підтримує таких людей та чи вистачає виділених грошей на необхідні препарати? Дивіться далі у сюжеті. Юлія Вітошинська хворіє на цукровий діабет першого типу вже 20 років. Дівчина не може жити без інсуліну. Каже, медпрепаратом її забезпечують. Інсулін мені видає держава, так, тому що я виконую її норми, але я купую тест-смужки, я купую резервуари на інсулінову помпу, катетери системи, так, які ставляться до неї, щоб забезпечити собі нормальне життя, як здорова людина. Окремо це харчування, люди з цукровим діабетом повинні харчуватися овочі, м'ясо, фрукти, тобто це та їжа, яка на сьогодні чомусь дуже нас недешево коштує, і плюс ще якісь ліки. Звичайно, з великим стажем це ліки і лікування амбулаторне, тому виходить від 5 до 8 тисяч гривень на місяць. Дівчина скаржиться, хоч медпрепарат є, але видавати його стали на менший термін. Коли ми приходимо до нашого лікаря, він нам видає інсулін всього лиш на 2 тижні. Тобто людина не може, не на місяць, як це було раніше, так, на місяць, інколи на 2 видавалось. Тобто людина прив'язана до лікарні. Мало того, що вона сама себе забезпечує, так, повністю намагається жити і працює, і має сім'ю і так далі, але людина не може нікуди виїхати, нікуди поїхати, тому що видати інсулін на 2 тижні і вважати лікарем, що
ти строго їх два тижні повинен протриматися на ньому, це також неможливо, майже нереально. За словами завідувачки ендокринологічного відділення Миколаївської обласної клінічної лікарні Наталі Ткаченко, цього року держава виділила менше грошей на закупівлю препарату. Нестачу покривають з місцевих бюджетів. На цей рік нам держава дала тільки 13 мільйонів, які ми використали ще в п'ятому місяці, а це вже пішли гроші нашого обласного бюджету. А в минулому році нам держава дала 18 мільйонів, в цьому році менше 13 мільйонів. А далі вже обласний бюджет шукає гроші, місцеві бюджети допомагають. Ну, таким чином разом і вирішимо цю проблему. Хоча й виникають проблеми із обсягами закупівлі препарату, але Наталя Ткаченко каже, інсуліном забезпечать всіх. Рік ще не закінчився, ще у нас є як мінімум 3,5 місяці і треба забезпечувати хворих. Тобто це стоїть на контролі управління охорони здоров'я, вони постійно моніторять, яке йде забезпечення, скільки коштів використано, скільки хворих отримали, в якому районі це дивляться, в розрізі районів. І там, де йде нестача коштів, вирішується питання, як забезпечити. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Корабельному районі Миколаєва триває капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду вздовж шкіл номер 54 та номер 1. Роботи виконують за новими технологіями та планують завершити до 1 вересня, говорить представник підрядної організації товариства з обмеженою відповідальністю «Кайсер» Андрій Гончаренко. Із новизни це, наприклад, відносно новизни це, наприклад, модифікація асфальтобетону короткополімерними добавками, які дають змогу збільшувати нагрузку та також збільшувати експлуатаційний час даного дорожнього покриття. Андрій Гончаренко каже, працівників на об'єкті близько 30. Окрім дороги, тут вкладають тротуарну плитку, ставлять паркани. Всі переходи матимуть кут нахилу для людей з інвалідністю. Капітальний ремонт проїздів по проспекту Корабельному розпочався 3 тижні тому. Вартість цих робіт складає майже 4,5 мільйони гривень. Деньги – це бюджет міста Миколаєва. Гроші – це з бюджету міста Миколаєва. Спочатку цей проєкт після експертизи передбачав 5 мільйонів 100. Після проведення тендеру сума склала 4,5 мільйонів гривень. Проєкт проходить біля 2 шкіл – одного дитячого садка та робить проїзд до гімназії та ще одного садочка. Тобто тут велике соціальне навантаження в цьому районі. Но постійно щоранку і звернення до адміністрації району були протягом 5 останніх років. Раніше тут була ґрунтова дорога з неогородженим тротуаром. Станом на 12 серпня на об'єкті завершили вкладання 20-сантиметрового шару щебеню, який згодом перекриватимуть 6-сантиметровим шаром асфальтобетону. Проєктом передбачено встановлення 30 дорожніх знаків та нанесення розмітки. Вантажівки новим асфальтом їздити не будуть. Максимум сюди будуть під'їжджати вантажівки до магазинів, які будуть привозити товар. Тобто так вони раніше і їздили. Це дозволить покращити логістику в цьому мікрорайоні. І найголовніше, також тут за проєктом передбачені лежачі поліцейські, що не дасть змогу набирати тут велику швидкість. Гарантійний термін нового асфальтного покриття – 5 років. За такою ж технологією цьогоріч планують відремонтувати проїзди вздовж гімназії номер 2, будинків за адресою проспект Корабелів 12, 16 та 16А. На стадії розробки проєкту ремонтів міжквартальних проїздів на проспекті Корабелів 2, 4, 6 та 8 з урахуванням відведення води в бік річки. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 18:00. Гарного вам дня!